перевтілювались у поліціянтів та порушників, аби навчитись правил дорожнього руху. В межах програми «Поліс» провели заняття для тернопільських школярів. Правопорушники – це ті, що порушують якраз ці правила. А правила дорожнього руху – ніби не перебігати на червоне світло. І ще для автомобілістів не бути п'яними. Не бути ніби після сварки. Мені здається, що зараз мало хто хоче бути поліцейським, тому що це небезпечно. В країні зараз війна йде. Ще я подивилася мультик «Зоотрополіс», і там головна героїня, вона була поліцейською. Пустимо, коли набирають більшу швидкість або порушують правила дорожнього руху, то, допустимо, якщо тебе там підрізали, то треба подзвонити в поліції, або якщо ти побачив, як когось грабують, треба теж в такому випадку дзвонити в поліції. А який номер знаєте, дітки, в поліції? 102. 102. Куркуй обережно. Водночас і настанова, і назва пізнавальної гри, розрахованої на 10 дітей. До кожного школяра шукають індивідуальний підхід. У Тернополі існує 5 громадських організацій, які кожна з громадських організацій має мінімум по 5 заходів, в яких беруть участь і діти, і дорослі. Тобто і кожен захід спрямований для спілкування з поліцією, для того, щоб дізнатися, чим вона займається. Така кількість дітей не даремно, тому що саме гра призначена на таку кількість дітей, але такі ігри проводяться в бібліотеці на постійній основі. Діти хочуть приходити і вони приходять сьогодні, щоб ознайомитися з роботою нової поліції, тому що це майбутні наші громадяни, майбутні поліцейські, які своїм баченням, ще таким дитячим і безпосереднім, не спорчені ніякою іншою інформацією, вони можуть нам щось підказати, як нам далі спілкуватися з суспільством, як нам далі працювати. Програма «Поліс» стартувала у грудні минулого року і триватиме до квітня, тож правил дорожнього руху навчатимуть тернопільських школярів ще кілька місяців. Наталія Назар, Василь Панчук, Вісті ТТБ.